В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Падчас гэтай святой імшы малюся за Валентину, просячы для яе абласцы здароўя, а таксама за лекараў, якія яе лечаць. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, каб освятил гэтую воду, якой мы будем окропленные на успомин нашего Христу. Нехай Он допоможет нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли у сакраменте Христу. Усемогутний вічний Боже, Ти пожадав, каб праз воду, яка з'являється криницею життя і служить для очищення, были так само очищенные наши души и отрымали дар вечного життя. Просим Тебе, освяти эту воду, якой мы хотим быть умацованные Твой день, Пане. Обнови у нас животворчую криницу Твоей ласки. Оборони нас от усякого зла, якое погрожая душе и телу, как мы могли с чистым сердцем наблизиться на Тебе и отрымать Твое исполнение. Праз Христа, Пана нашего. Нехай всемогутний Бог очистить нас от грехов и праз гэтую евхаристичную ахвяру учинить нас годными брать удел в небесной гостине Его владарства. Glory
що всемогутній, а істина слава Єсу Христе, Єсу Христе, Єсу Христе, Gloria, Jesus is Lord, Gloria, Всемогутный вечный Боже, умацуй нас, у веры, надеи, любови, научи нас шановать Твои заповеди, как мы могли стать годными Твоих обетований. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарит в едности Духа Святого, Бог правду все веки вечные. Читання книги мудрості Сирана. Пан – справедливий суддя, який не зважає на особи. Він безсторонньо доживує до бідних і вислухає молитву покрюженого. Він не откине просьби сироти вдови, яка виливає скарбу свою. Хто служить Богу, буде прийнятий ласкаво, і його молитва узійде до облаков. Молитва покойного проникне в разоблоки, и не супокоится, покой не наблизится до Бога. И не отступить, покой на вышейший не почует, и не учинит суд, как справедливый судья. В это Слово Божие. Дякую вам. Нещасний покликав, і Пан його вислухав. Нещасний покликав, і Пан його вислухав. Благословлять буду Пана во всі часи, хвала його завжди на моїх устах. Паном буде говориться душа моя, нехай чуть это покорнее, и нехай не звернется. Нещасний покликав, і Пан його вислухав. Обличчя Пана супресних, хто чинить зло, как память про их смерти забыть. Ими кричуть і почує, еду себе голови вымовляет. Нещасный покликав, и Бог его
очама, и зломанных духов он склоняет, возлюбленных души слугов своих, и кожный, кто на Господе неться, не будет покаран. Несчастный владыка, и ангелов слуга. Читание другого послания святого апостола Павла для Тимофея. Умилование. Я уже проливаюся, як ахвяра, і настав час моего доходу. У доброй боротьбе я змагався, век скончив, віру заховав. Нарешті рихтується мені вінок справедливості, який дасть мені Пан, справедливий суддя у день той. І не тільки мені, але усім, хто полюбив його об'явлення. Постарайся прийти до мене невзабавно. При першій моїй обороні нікого не було со мною, але всі мене покинули. Нехай не буде полічено їм это. А Пан з'явився мені і мацавав мене, как размяни здійснилося проповедование, и как почули все язычники, и как позбегли львины пащи. Уратуя меня Пан от кожной лихой справы, и заховая меня для своего небесного владарства. Яму слава на веки веков. Аминь. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Святого Евангелия поводле Луки. В той час Иисус рассказал такую приповедь некоторым упевненным у своей праведности, які погаржали іншими. Два человеки зайшли у святыню помолиться. Один фарисей, другий мытник. Фарисей, ставший, молился сам себе так. Боже, дякую Тебе, что я не такие, как іншие люди, рабовники, несправедливые, распустники, а более гэты мытник. Пашчу 2 раза на тыдзень, даю десятину з усяго, что набываю. Мытник, стоячы вдоль, не отважился нават поднять вачэй до неба, але б'ючы себе у груди казал: Боже, будь милостивы до меня грешного. Кажу вам, что менавіта гэты пайшоў у дом свой апраўдваны. Не той, бо кожны, хто узвышае самого себе, прыніжаны будзе, а хто прыніжае себе, узвысіцца. Гэта слово Пана. Сегодня хочу стать у обороне гэтага фарисея, якого евангелиста Лука показывает так у чорных колерах. У чорных колерах. Чому? Бо он сам по себе говорит, что Боже, дякую Тебе, что я не такие, как іншие люди. Иначе говорит, не рабовник, я справедливый, я так само не распустник. Что еще больше треба до життя? Человек вельми часто сам себе у такий спосіб оправдывая шукає взнагороду. Та чому євангеліст Лука говорить, що це древний чоловік, коли він добре в житті поступає? Чому говорить, що митник вельми добрий? Хоч митник, коли читать докладно різні коментарі, за плечами і мав страшне життя, і вельми грешне, жив тільки і виключно для себе,
грахи его были хо-хо-хо. Може і розпусні, може і несправедливі, напевно несправедливі. Які ми несправедливі, бачите. Ну і погляньте, що тут відбувається. Що відбувається? Чому Ісус Христос говорить, що гетий одійшов справедливий? Що відрознює митника від фарисея? То є, що митник хоч і зробив якісь страшні грехи. Что про это говорит? Она вас лучше своей не лучше своей. Мы, конечно, что-нибудь сделаем против нашего ближнего, alebo против кого-то, может, кого-то обмолвим, скритикуем, обкрадем, ну, разные речи. А мы на этого человека не хочем глядеть. Даже лучше утекать, как только мы не сустрелись после этого с этим человеком. Вот что мы скажем? Як мы это наши глаза начнут моргать, очи выдают самого человека, что он думает про кого-то не буду рассказывать. Так само митник туди казав, бо що він не війська має. Навіть не взирається на Пана Бога, бо шмат що зробив. Але його збавляє тоє, що він потребує Божої милосердя. Фарисей, однако, ні в какую не хоче. Не хоче Божої милосердя. Он сам себе усправедливит. Часто встречаюсь с такими людьми, которые говорят, в чем-то, чтобы не исповедаться. Это не забил, не обокрал никого. Нема грехов. Нема грехов. Забывает человек, что может забить словом кого-то, звичайным словом, что может украсть у кого-то радость, надежду на життя. Можно разные способы. Але я ж не зробив найважніших грехов, о яких говорить 10 Божих заповідей. Я не зробив. І вже себе усправедливляю. Хочу бути оправданий. Навіть я свята потребую історії. Чи моя імша, яку я відправляю, сьогодні відправлю 5. Іншого я ще плугателі. Чи не мене усправедливість мене звалять? Ні. Чи ружанці, які я відмовляю? Чи не може по дорозі буде рятувати ще з і обратно? Чи не мене звалять? Так само ні. Чи броняри, які так само відмовляють? Не звалять мене. Кого я потребую? Я потребую другого святера. Якого я могу привести и высказаться. Вам добро, а я езжу конфессиональный. Ви треба сісти на телефон, тут теж подавати. Маю свого особистого сповідника, з яким треба домовитися, щоб він так само знайшов хвилинку не висказатися. Що я говорю в опошні 2 тижні? Що чоловік, коли почує, що він бездопоможний, тільки тоді він звернеться за допомогою. Коли мы моцные, сильные. Фарисей все має. Всього розлічається. Тому що не був і справедливий, і десятину дає. Але коли чоловік розуміє, що він бездопоможний, що потребує чогось, тоді він починає звертатися до допомоги. Я говорив тиждень тому назад, дякую вам, що ви грешите. Можна такий трохи смішний спосіб сказати. Бо ви приходите до сповіді, и вы там сподадаетесь. И не важно, какие грехи чините, а там Пан Бог хочет пробачить. Я не хвалю, что грех это добрый, але мы змагаемся. Вот дякуючи греху, мы ведаем, что мы часами отбиваемся от дна. Ведаете, что потребно, как страна летела наперед? Треба на початок її натягнуть назад. Мы часами нарекаем, что наше життя не идеальное. Может, взять не за идеал Яна Павла II, якого вспоминаем на літній дні. Може, святую сестру Фаустину, яку вспоминаем на 5 космічника. Може, невідомо кого, ще когось. І ми, есть люди, которые, маючи ідеал перед собою, по-справдному змінили своє життя і осягнули ступінь. Але це не шмат. Бо вони були з доброї сім'ї, їх добре виховали, їх навчили, що треба, де треба зуби скурити, стянуть, зжать і йти наперед, уміють змагатися. Але коли ми собі возьмемо звичайні люди часами якийсь ідеал, ми його не осягнемо. І може часами цей ідеал, який ми возьмемо за Яна Павла II, може загубити наше життя. Бо хтось скаже поза тим, який я слабий. Все, мне уже ничего не поможет. Ни в чем, ни спорить, ни измена життя, не поміняєш себе. Человек себе усвідомляє. Та чим добре гэтая страна, коли мы завершим и зададимся питанием, что было поводом? Я не знал, что это такие. Что было поводом, причиной этого моего греха? И мы тогда отбиваемся, как летите снова наверх.
каб ізноў ляцець наперад. І часамі у нашым жыцці так наша духовнасць дзейнічае. А потым піша Андзельм Грин, такі законнік, які напісаў кніжку прыгожую па духовнасці. Чалавек часамі нацягнуты назад. Люблю такі спорт, ну цяпер не маю магчымасцю. Люблю такі спорт назіраць сваё калісьці. Ён і цяпер ляціць на канале Еўраспорт 2, называецца снукер, іначай більярдня. Там рознага колеру кулі, трэба ўбіваць у розныя рукі. І ведаеце, што каб гэтая куля трапіла, каб найбольш забіць, трэба ўмець гэтай белай біле, дзе надаць адпаведную ратацыю. Калі трэба, каб яна назад цofнула, ударила у что-нибудь и отбилась, треба было вниз, ниже, чуть в середине видеть. Когда вверх вперед, как ротацию не на переднюю, то треба сверху уступить. Когда боковую, то боковую. Это все помогает как какой-то способ. А минутика без снова быть на исходной позиции, как ударить. Так самое часами и Бог у нас, ударая такие кули. Часами нам бы хотелось лететь наверх, а когда мы летим назад, то мы так само удараем этот борт. 100 більярдів. Ми камінь закидали. І так часами в нашому житті. В нашому житті так само. Ми сьогодні, може, туди слухаємо Святого Євангелія, знаю таких людей з нашої парафії, які говорять, на початок, коли ми слухали казання, ми завжди приходили на працю і там говорили, нам ксьонд сказав это, нам ксьонд говорив так. І так діляться на працю. І говорять, за мене, люди сьогодні звертають, говорять, ксьонд, кожен понедільник для мене, хтось не приходить. Не хтось, а збирається групка молитвного відпочинку. Ну що тобі сьогодні ксьонд сказав? Ну що тобі сьогодні? І говорить, ви навіть часами невіруючі, ну може і православні, але і десь там сумлення, це є білі, які ми б'ємо. Шари такі більярдні, які ми удараємо. Десь ті удари, він там може і покатився всю свою сторону. І дякуючи этому нашому слову, нас так Бог вдаряє в різні моменти нашого життя, не тільки словом, а не поступком. Как мы зразумели, что в нашем житті не тое, яким напрамком мы маем ісці, на что узираться. И мы сегодня покликаны, как мы в першей черзе шукали допомоги. Поглядим, кто я сегодня з'являюся. Чи я з'являюся таким митником, який скулений перед Паном Богом, шукає допомоги. Чи я з'являюся фарисеєм. Я думаю, что кожен из нас является и одним, и другим. И одним, и другим. Бо иногда мы переконаны, что мы правые, что мы святые, а иногда мы так само и можем усведомляем, дякую Богу, что мы потребуем допомоги чисті. Не только у справах духовных, а и так само у справах звичайного, сучасного світу, які ми видимо, які на нас облагаються, які на нас есть. Святий Павел, поглядите, что пишет. К укресу своему життя імкнеться вже єдине, уже відчуває, що небами його заб'ють. Я уже, говорить, біг свой закончив, а нарешті рихтується мне на конце, рихтується мне янок справедливості, який дасть мені Пан, справедливий суддя у той день. Не я сам собі. Святий Павел, видавалося б тому, якому об'явився Єсус з мертвих повстали, і вже все тебе готово приходиш, клянуть, чекай руки наложить і все. Ні. Однако. Мені так здається, часами справді, я говорю, що тут, як часами там десь за границею споглядаю людей, які приходять, все, а я грехов не маю, що там. Это, в Ружанице молюсь, а тут добрый, мне остается с конфессионала вывести, но благослав, может, я так и буду. Благослав, ну, я сейчас следующий человек, дотронется, может, и мне на себя, так само, здесь там корыпнет трохи, и поворушит мое сердце, вот такие способы. А святый Павел ведает, ему потому что ему Иисус Христос мертвых повстал на вере. Я слабый человек, потребую и так Бога, Хоть Святий Павел, який несколько раз терпел разбитие на корабле, тонул. Несколько раз его каменовали, камни съедали, не забили до конца недели. Думаю, что он по нескольких годин пришел до притомности, устал, пошел далее дышать. Вот меня это не знает. Когда мы сами на себе накладаем кисти покупки, и они меня не знают. Когда сами на себе накладаем кисти петиции, они мне не помогут. Только Бог
може даць прабачэнне. Гэта піша Святы Павел. І далей гаворыць так. І не толькі мне, але усім, каго полюбіў, хто полюбіў яго аб'яўленне. Аб'яўленне Ісуса Христа, Бога. Постарайтеся прийти до мяне неўзабаве. Святы Павел говорить, как як найхутчэй, як найхутчэй з грашыльках прыходзілі до Бога, как шукалі яго дапамогі. Не самі. І гэта Павел піша, што дзякуючы гэтаму я трываю. І говорить, што ёсць людзі. І піша пра іх. Пры першай маёй абароне ніхто не быў са мной. Ніхто, все паўцікалі. Але усе пакінулі мяне. Нехай не будзе палічана ім гэта. Просіць Павел, нехай не будзе ім гэта палічана. Нехай Бог іх за гэта не судзіць. А Пан з'явіўся мне і умацаваў мяне, каб праз мяне здзейснілася прапаведанне, і каб пачулі ўсе язычнікі, і каб пазбеглі ільвінай пашчы. Што за ільвіная пашча? Самого дьявола. Каб мы не трапілі туды, дзе можам быць знішчаныя. І ўратаваў мяне Пан, уратуе мяне Пан ад кожнай ліхой справы і захавае мяне для свайго небеснага валадарства. Не толькі што уратаваў, але уратуе. Павел далей вкладае надзею на Бога, але уратуе, але збавіць, бо ён захаваў мяне для небеснага валадарства. І кожнага з нас гэтыя словы тычацца кожнага з нас. І гэта гаворыць, за гэта я дзякую Пану. Якая розніца между яшчэ раз фарысеямі і кнігнікамі? Амаль ніякой. Адзін дзякуе Богу, і другі дзякуе Богу. Але адзін дзякуе Богу за тое, што ён добры, а другі дзякуе Богу за тое, што Бог яму можа прабачыць. Просім, каб і мы ў нашым жыцці былі удзячныя Пану Богу за тое, што ён нам прабачае нашы правіны. Веру в адзінага Бога, Айца ўсемагутнага. Славіцца неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Ісуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народнага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святого святла, Бога закранага ад Бога закранага, народженага а не створенага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, і Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўчалавіўся ад Духа Святого, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам. укрыжаваны таксама за нас, пры помсці благодаті, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрес свабоднага Ісая, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрэшэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Спадзяючыся на дапамогу Ісуса Христа, добрага пастора, які збірае людзей у сваім касцёле, каб падарыць іх вечным жыццём, узнясём да яго нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб запанаваў у ім сапраўдная єднасць, да якой паклікаў яго Ісус Христос. Тебе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх людзей, якія сталі ахвярамі стихійных бедстваў, каб яны атрымалі магчымасць распазнаць новае жыццё. Тебе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за медицинских работников, как яны з адказнасцю ставіліся до сваёй працы і бралі прыклад з добрага самараніна. Тебе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за Валентину, просячи доброго і милосердного Бога об ласці здоров'я і його опеці. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут собраних, как удел у таємниці святої мши дав нам сили для переодолювання щоденних проблем і клопотів. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты раз ласку Духа Святого наполнил дарами любови сердца Твоих верных, выслухай наши молитвы и учени, как все люди любили Тебе больше за все и с любовью выполнили Твою волю, брат Христа, Пана нашего. Аминь.
Молитесь, как мою и вашу охрану принял Бог, Отец и Всемогущий. Нехай Пан Бог прийде охрану слуг Твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костолу Святому. Всемогутный Боже, похож на Тебя всем, глянь на доверие, восхваляем Твою величие, и учеников этой охрана послужила во множении Твоей славы. Раз Христа Пана нашего. Аду с вами. І з Духом Твоїм, О, сердце. Господи, для Бога, Дякуєм Пану Богу нашому. Справедливо это и справедливо, слушна и славоверна, как мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане святый воинча, всемогутный вечный Божа, раз Христа Пана нашего, Богом святости до грешного человечества, народився с Панной Марии, раз свою ногу на крыже вызволил нас от вечной смерти, а раз своем мертвых повстание дал нам вечное житье. Тому с анёлами, арханёлами и дусими святыми мы обещаем Твою хвалу, разом зими успекаючи. святий, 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 всемогутний, і води земля, Хосанна на вершинах, Хосанна на вершинах. Благословенный Бог, кто приходит в имя Бога. Хосанна, Хосанна, Хосанна на вершинах, Хосанна на вершинах. Сапраўды Божа Ты святый, крыніца усялякай святости, тому в едности с усім костелом. У перший день тыдня, коли Иисус Христос воскрес и послал на апостолов Духа Святого, раз Христа просим Тебе, всемогутный Божа. Освяти гэтые дары росою Духа Твоего, как они стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Podobnym czynem po wieczery uziął kielich, znów Tobie podziaku składający, podał swoim uczniom, każuczy: «Bierite i picie z jego wsie, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zawietu,
якая за вас і за многіх буде пролита для відпущення гріхів. Гэта чиніть на мою пам'ять. Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскрешение и чекаем Твоего Христа хвали. Wspominając śmierć z mертwych powstania Twojego Syna, oferuję Tobie, Panie, chleb chrystianki zbawienia, dziękuję Ci, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный во всем свете, удосконалил в любови, разом с Папом нашим Львом, Біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай, так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у ласці Твоєї одійшов з этого світу, і дозволь йому бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее бранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом II, сестрой Фаустиной и всеми святыми, які спрадвеку подавалися Тебе, камзили мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Как Христа с Христови у Христе, Тобie Божа Ojca Всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, разу всяких вечная. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Дай ласкавостью покою и нашего, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были совсем вольны от греху, и заховали всякого неспокою. Чакали исполнения счастливой надежды, и притча Збавцы нашего Иисуса Христа. Твоя благословение и моц, и благоволение. Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважаю на грехи наши, а на веру крестена Твоего, и будь ласкавый злобно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, яки живешь и молода вечна веки вечные. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближньому знак супокою.
Будь бараник Божий, будь той, хто бере на себе грехи світу, благословленные покликанные на вечер ягоную. Пане, я не варты, как ты пришел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Молимся. Боже наш Ojcze, niechaj dzieło Świętej wiary dzieci nas prawo zbawienia, как мы досягнули соправной едности с Христом, якого теперь приймаємо в Евхаристії, які живе і владарить на веки вечные. Об'яви 28 кастричника во второк свята святого Симона Юрия Тадеуша, апостолов. У этот день арцебискуп Тадеуш Кандрушевич мае свой день именина, упамятаем про его у наших молитвах. 1 листопада, это суббота, урочистость усіх святых. Святые имши у нашей парафии отбудутся троичи. Вообще на белорусской мове. У 9 раницы, у 15 и у 19. У гэты дзень кожны мае абавязак удзельнічаць у святой імшы і паўстрымацца ад выканання неабавязковай працы. 2 лістапада успамін усіх памерлых вернікаў. Святыя імшы будуць як кожную нядзелю у 9, у 10:30, у 12 і у 19. Святая імша у 10:30 будзе адпраўлена за ружай ружанцовыя. Кожны дзень у 18:20 в нашай парафіі адпраўляецца набажэнства ружанцовая. Зближаецца месяц лістапад, калі асаблівым чынам будзем маліцца за ўсіх памерлых. Можна прыносіць выпамінкі і складаць іх у закрыстыі. Картачкі ляжаць напрыканцы капліцы. Можна пісаць таксама на сваіх картачках, калі ласка, пішыце выразна. Усе інтэнцыі будуць прачытаныя
2 листопада у неділю о 18 годині початок перед Найсвятейшим сакраментом. Так само у гэтых інтенціях запамерлых, выписаных у выпамінках от 1 по 8 листопада, кожны дзень будзе адпраўляцца святая імша у 19 увечары. А пасля гэтай імшы набажэнства за памерлых. Праз увесь месяц листопад от 3 листопада у 18:20 будем молиться на ружанцы за души, выписанные у выпоминках. Принамсі, один раз на тыдзень за ваших померлых будем молиться на ружанцы. И того 4 тыдня, или 4 раза на месяц помолимся. И они будут так само прочитаны. С 1 и 2 листопада святары наведаюць могилки. Я буду на могилках у Михановича 1 листопада. У 11 годин сустракаемся при галоўным уваходе. Так само в этом годе поеду на могилки Козыревские, czyli другие германовские, Завулок. Это будет 2 листопада у 15:00. Больш падрабязная информация находится на дошцы объяв. Можно выйти звонку побач з капліцай и сфотографовать, где святары и калі будут, у якія дні, якой године на могилках. 2 листопада в наступную неделю отбудется у нас бал усіх святых. Для детей и молоді запрашаем на 12 годину уже перапранутых, а пасля святой імшы адбудзецца забава, а таксама пачастунак, калі нам дазволіць надвор'е, пасмажым каўбаскі. Сардэчна запрашаем да чыннага удзелу. Адарацыя Пана Езуса ў Найсвятейшым сакраменце адбываецца кожны дзень з 14 до 19. Дякую вам за ахвяраванне на будову святыні, супольную індывідуальную малітву, спеву прав літургічнай прыбірання капліцы і тым, хто дзежурыць. Помолимся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, именины, юбилеи, кто народил, чакае детей. Помолимся за Валентину, о власти здоровья, за добродеев и родамцев нашей парафии, так само новые добродеи будовництва санктуария Божьей милосердности. И за нас, заручаючи кожного поособку, опять Матери Божией, Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, в наших потребах не подражай молениям нашим, и от всякой злой приходит, выбавляй нас отсюда. Панна хвалебная и благословенная, о Бане нашем, опекунка наша, утешальница наша и заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Добро, что вы есть, что приходите окроплять на улице так само водой свинцовой. И гляжу, молодь у телефона, думаю, что на там телефонах робить, пока слушай. А они глядят трансляцию, сейчас пьяно не бачили. Дякую пану, что он так само в этих телефонах там на улице сидят и молятся в такий способ. Ну, знаете, вообще популярность такая не растет. Коли хто жадає, можна так включити телефони на сторонці лошиться, це сама так само за тим отглядеть, послухати трансляцію, або отслухати ще раз казання, яке було сказано, або помолитися разом сумісно. Припомнился мне еще один такий анекдотик, что певен чоловік, всю своє життя, вже старший такий був, але про якусь часть, 40 годов свого життя, гуляв у лото. И там час от часу выигрывал $10, там часами $30, часами навіть и $100, але это были выигрыши такие маленькие. Певного разу этот человек уже был схоронованный, уже имел 2 инсульты, але як з таких інсультів витримався, і певного разу виграв 8 мільйонів. Ну и $. Ну для чего? Ну и родные, дети, думаете, кто сказать им сердце слабое, как не помер с этой радости. Думали, ну и придумали. Вот пойдем до Пробоща. Пробоща его вельми добре знає, коли пробу сюди прийти з сакраментом хворих, та нехай він туди розкаже, який це спосіб, що він виграв 8 мільйонів, как якийсь спосіб деликатний, естественний, радостний новость. Ну и Пробощ пришел, там сповідь, там комуня відбулася, ну и розмова з этим старшим человеком, розмовляє, говорить, видиш, сколько ты уже годов играешь в это лото, вот, уже 40 годов, вот, и я там, по-разному бывает. А видишь, а
што бы ты зрабіў, каб ты выйграў 8 мільёнаў? Той думаў, говорить, а ведаеце што? Отдал бы бабушку и бабушка умрет. Видите, Божье благословение. Так что одразу мне 8 миллионов не доносит, только по миллиону. Пан с вами. Нехай вас благословляет Бог Всемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Рахавере Михайлович. Держи нас узнанами, пусть нам обороны, супроть спокусы и властях злого духа. Покорно просим, нехай я вознесший сам Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь убегло шатана и інших злых духов, які на згубу душную по свете. Аминь. Благословение было? Да. Не было, нет? Было.